Поки захищав країну, до його будинку вдерлися злодії. До війни чоловік очолював громадську раду при Кропивницькій міськраді, а з початком військової агресії став на захист України. Кілька днів тому приїхав на тиждень додому і не впізнав своє помешкання. Тут все перевернуто. А виявляється, через вікно залізли, вибили вікно, все потрощено, все розкидано, провода пообрізали, тут є деякі цінні речі, але їх не взяли. Найбільше зловмисники пошкодили технічні прилади. Всі дроти пообрізали, там деякі лампочки позрізали, ну коротше, все просто тупо, я не знаю, чи на метал, чи що, чи просто гадость якусь хотіли зробити. Ремонту не підлягає і тепловий насос. Насос питалися, я не знаю, що вони з ним хотіли робити, але вони його розкорочили, він зараз просто зламаний. Чоловік одразу ж звернувся в поліцію. Наразі триває слідство, яке має виявити зловмисників. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.